Миколаїв став першим містом в Україні, де організували публічну дискусію на тему інформаційної безпеки та кіберзахисту за участі експертів з Естонії. Естонія сьогодні, к щастю, доволі таким. Естонія сьогодні відома в світі завдяки своїм успіхам у сфері інформаційних технологій, особливо в сфері електронного врядування. У всіх світових рейтингах ми перші, тому що ми розпочали роботу в цьому напрямку понад 20 років тому. В Естонії через інтернет можна зробити все, окрім двох речей. Треба бути присутнім, коли вступаєш у шлюб чи розлучаєшся, і коли купуєш чи продаєш нерухомість. Учасники дискусії обговорювали, які можливості надає широке впровадження цифрових технологій, які є ризики та яким навичкам потрібно навчати майбутніх фахівців для забезпечення кіберзахисту в умовах гібридної війни. Наша мета – ділитися досвідом у різних напрямках. Наприклад, як армія, структуру безпеки та місцеве самоврядування можуть взаємодіяти, щоб запобігти проявам кібератак, і як вирішити ці проблеми, якщо це вже сталося. Сподіваємося, що цей досвід буде для нас корисним. Але все залежить від політичної волі ваших керівників та їхніх рішень. Досвід Естонії свідчить, що цифрові послуги підвищують ефективність роботи чиновників та економлять час. Під час дискусії обговорювали, якими можуть бути шляхи співпраці між експертами України та Естонії, представниками влади, бізнесу та громадянським суспільством. Ми прагнемо, щоб естонські компанії поширювали свій досвід у сфері електронного врядування та кіберзахисту в Миколаївській області. З цією метою ми підписали меморандум про співпрацю та шляхи реалізації естонсько-українського проєкту «Стійка Україна» між Миколаївською міською радою та Міжнародним центром оборони та безпеки. Фахівці з Естонії навчатимуть представників громадських організацій, приватного сектору, студентів. Цей захід дуже важливий, тому що захист інформації – це, напевне, найважливіша річ, яка є у нашому житті на даний момент, тому що всі ми тісно зв'язані з IT-технологіями, ми дуже часто займаємося самоврядуванням в електронному вигляді. Тобто, якщо наша інформація така для внутрішнього користування потрапляє в чужі руки, то це може принести шкод тій чи іншій організації. Тетяна Бакоцька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.